В Україні станом на 26 лютого жодного лабораторно підтвердженого випадку коронавірусу не виявлено. Проте Європи вірус дістався таки. Міністерство закордонних справ рекомендує громадянам утриматись від поїздок до Італії саме через поширення цієї хвороби. В Міністерстві охорони здоров'я затверджено новий стандарт надання медичної допомоги при коронавірусі. Відпрацьовуються службами, які знаходяться у підвищеній готовності, нові алгоритми дій. Що потрібно знати про коронавірус, інформує лікар-інфекціоніст Центральної міської лікарні Марія Березнюк. Ліків на сьогоднішній день від цієї хвороби немає, а є тільки симптоматичне лікування. Як же передається цей вірус? Вірус передається повітряно-крапельним шляхом, але може передаватися і через фекалії. Тобто, коли людина хвора, і якщо фекалії попадають десь оточуюче середовище, то людина може заразитися. Коронавірус сам по собі, він боїться тепла, любить холод. Будемо надіятися, що він скоро буде тепло і він до нас не дійде. Будемо надіятися. Ознаки захворювання – це, як і будь-якої вірусної респіраторної інфекції, грип – це висока лихоманка, це кашель, отруднене дихання, біль в грудях, м'язові болі можуть бути і, звичайно, виражена слабкість. Що характерно для коронавірусу, що вражається дуже швидко легені, причому вражаються обоє легені. Легені більш хворіють частіше, це, звичайно, як і при інших респіраторних, при грипі це люди старшого віку, які мають якісь супутні хвороби. Наприклад, ішемічна хвороба, цукровий діабет, бронхіальна астма, хронічне обструктивне захворювання. Тобто ті люди, у яких вже знижений імунітет, які мають проблеми зі здоров'ям. Одним із обов'язкових профілактичних заходів лікар називає часте миття рук, уникання контактів із хворими. Стосовно масок, то ефективність їх дуже відносна. Їх, каже, мають носити люди, які хворіють, аби не розповсюджувати будь-яку інфекцію. Знову ж таки, те, що стосується, як і інших респіраторних захворювань, дбайливе прибирання, привітрювання, приміщення, пологе приміщення, потім вживання раціональне збалансоване харчування, вживання багато овочів, фруктів, вітамінізована їжа, тобто все те, що підвищує реактивність організму. І це сприяє все тому, що вірус не може попасти в організм людини і не може, звичайно, його вразити. Специфічне лікування, на жаль, поки що немає, вакцини немає, а використовується симптоматичне лікування. Тобто, якщо у людини вже йде пневмонія, використовують запалення легень, то використовують антибактеріальні препарати. Ну, ми бачимо, що із тих людей, хто інфікувався, значна кількість людей видужали. Більше 30 тисяч людей вижили. Тобто смертність є, але люди видужують. В області визначено дві головні лікарні, як госпітальні бази – перша міська лікарня Житомира і дитяча обласна. Чиновники перевірили їх на готовність до прийому потенційних хворих. За останньою інформацією, чекають від МОЗу на 30 наборів для діагностики коронавірусу. Чи готове відділення інфекційна лікарня до прийому хворих, чи це зразу на області, якщо будуть витягти? Ну, експрес-тестів у нас, тобто тестів на коронавірус у нас ще немає, але головний лікар говорила, що там є в них вже і захисний одяг, і засоби, які потрібно, медичні препарати, верніше, які будуть використовуватися для надання допомоги хворим таке. Тобто працюємо, боксоване відділення в інфекції є.